Так, всім привіт. Мене звуть Іван, і я сьогодні хочу вам розповісти про фічі, які були додані в C-Sharp 8.0. Можливо, дехто з вас знає, минулого місяця, з 23 по 25 вересня, проходила конференція .NET Conf, на якій саме був анонсований вихід .NET Core версії 3.0. Саме в якому був доданий підтримка C-Sharp 8.0. Можна було і раніше користуватися фічами C-Sharp 8.0, скачавши там прев'ю-версію, але саме вже після релізу її можна використовувати не в версії Visual Studio з 16.3. І так, як саме зробити доступним C-Sharp 8.0? Тобто ми можемо встановити Visual Studio, використовуючи останню версію, на даний момент це 16.3. Можемо встановити .NET Core SDK версії 3.0, використовувати Visual Studio Code чи іншу IDE-шку. Якщо ми використовуємо .NET Standard, то починається з .NET Standard 2.1, C-Sharp 8.0 теж доступно. І ще такий варіант, може кому цікавий, можна скачати вихідний код і погратися самому. Які фічі ми сьогодні розглянемо? Саме почнемо ми з найголовніших, це Nullable Reference Type, Index RNG, Default Interface Members, Pattern Match Improvements і Async Iterators. Також розглянемо деякі мінорні фічі, які будуть додані. Почнемо ми з Nullable Reference Type. Вони були придумані приблизно 40 років тому сіром Тоні Харом при розробці такої об'єктно-орієнтованої мови, як Algol. Але сір Тоні вважається своєю помилкою на мільярд доларів, тому що при розробці він вважав, що референс тайпи будуть абсолютно безпечними, і всі чеки будуть відбуватися на етапі компіляції. Ну, не так сталося. В майбутньому це призвело в самоведення Nullable референс тайпів до чисельних помилок. І через це багато компаній втратили мільярди доларів, тому це вважається зараз великою проблемою описом Nullable Reference Type. От зараз на зображенні зображена чорна діра, але в контексті ОП це саме exception, в частності Nullable Reference Exception. І ми почнемо демку. І будемо ми зараз якраз летіти цю чорну діру. Тобто в нас є код, клас person, у якого є три поля, first name, middle name, last name. З точки зору компілятора все виглядає чудово, тобто в нас все компілюється, все окей. І якщо ми запустимо цей код, то якраз ми попадаємо в чорну діру. У нас виникає Nullable Reference Exception. Того, що ми передаємо як параметр об'єкт person значення null в конструкторі middle name. Він навіть ніде не ініціалізується. Він так і залишається null. І при виконанні функції get middle name length у нас виникає Nullable Reference Exception. В Microsoft подумали над тим, як вони можуть допомогти девелоперам уникати таких ситуацій, і придумали таку фічу, як Nullable Reference Type. Вони можуть бути ввімкнені саме на файлі проекту, Edit Project File, і прапиття Nullable треба ставити Enable. Після цього саме ця фіча буде доступною. Вони не додали її саме по дефолту, оскільки ця фіча вважається breaking change, тобто
якщо ви просто так вимкнете у своєму проєкті, у вас буде море ворнінгів, можливо, не всім це подобається, тому вирішив додати саме як фічу. От ми вимкнули цю фічу, і що у нас помінялося? У нас змінилося те, що у нас є зараз warning на null і warning в класі person. Тобто цей warning підказує нам, що middle name у нас не ініціалізований, тобто ми повинні його ініціалізувати. Окей, давайте ініціалізуємо його. Middle name, поставимо null. Тепер middle name у нас ініціалізований, але в нас є інший warning, що неможливо конвертувати null value то на nullable type. Тобто при вимкненні цієї фічі по дефолту всі reference поля вважаються такими, які не можуть приймати значення null, тобто non-nullable reference type. І тому ми не можемо присвоїти middle name значення null. Але виникає питання, а що, якщо я хочу, щоб middle name міг приймати значення null? Що робити в цьому випадку? В цьому випадку можна використовувати nullable reference type. Тобто додавався в C-sharp новий оператор, позначається як знак питання, який каже, що дане поле може приймати значення null. Як ми бачимо, тепер в нас оцей warning пропав. Так, сюди ми теж передаємо nullable. І оцей warning у нас пропав. Але в нас з'явився інший warning. The reference of possible null reference. Тобто при розмінуванні зміни middle name, при виклику метода getMiddleNameLength, ми можемо отримати помилку. І це вже підказка девелоперу, що тут possible null reference exception, тому девелопер може написати щось типа if middle name дорівнює null, then return zero. І тоді в нас саме warning пропаде. Можна використовувати оператор is null, що є кращим, оскільки він не звертає увагу на override оператор, якщо він такий є для middle name. Так. Тобто, як зараз ми бачимо, у нас warning пропав, оскільки компілятор розуміє, що у нас відбувається чек на null. І в даній строці коду middle name у нас не буде null. Так що ми знову видаляємо, у нас з'являється цей warning. Зрозуміло, що такий чек писати не дуже гарно виглядає, тому можна використовувати оператор, знов-таки nullable оператор і null collision оператор, щоб повертати 0 в випадку, якщо у нас middle name чи length дорівнює null. Окей. Ще можливий варіант, коли ми не хочемо просто писати чеки. Тобто я як девелопер думаю, що middle name в цьому випадку в мене ніколи не буде null. І тому я можу використовувати такий оператор, як позначає знак оклику точка. Називається null ignoring оператор. Він, в принципі, каже компілятору, що я краще знаю, в мене middle name в цьому місці не буде null, тому, будь ласка, не показуй мені warning. Можливо, девелопер краще знає, чи думає, що знає, але такий оператор краще не використовувати, оскільки не завжди девелопер правильно думає, так сказати. Тому краще все-таки використовувати, наприклад, null collision оператор, чи просто чекати на if. Чи вже як девелопер вирішить сам. Розглянемо ще один приклад, як це можна хендлити. Тобто ми можемо додати перевірку із null or empty.
Return null. Як ми бачимо, warning пропав. І це дуже класно, що він пропав, але звідки саме компілятор знає, що в даному випадку на цій строці middle name не буде 0 при виклику if null or empty. Щоб подивитися, чого так, перейдемо саме в метод is null or empty. І тут ми бачимо, що цей метод був анотований атрибутом not null when в дужках false. Читається це так. Якщо is null or empty повертає false, тоді значення, вхідне значення, воно не є null. Тобто компілятор саме розуміє такі нотації і не відображає нам ці строці warning. Оці фічі, оці анотації, вони є дуже крутими, оскільки це більш декларативне програмування. Вони дозволяють, наприклад, девелоперу більш розуміти код, краще розуміти код, інколи не заглиблюючи саму логіку виконання методу. А для тих, хто пише, наприклад, бібліотеки, то це допомагає саме тим, хто користується бібліотеками, теж краще розуміти код. Microsoft впровадили ці анотації в .NET Core 3.0, хоча вони покрили цими анотаціями приблизно тільки 20% фреймворка. В наступних релізах вони планують покрити весь код цими анотаціями. І саме цей період вони називають Nullable Adoption Phase. Тобто не буде зразу так, що девелопер отримує всі бібліотеки чи фреймворки, якими він користується, з анотованими. Тобто повинен прийти там певний період часу, поки розробники фреймворків додають підтримку анотацій в свої бібліотеки. Як зі своєї сторони девелопер може цим користуватися? Для цього є такі фічі, як Nullable Annotation Context, Nullable Warning Context. І якщо ви працюєте над проєктом, який є дуже великим, то вам не обов'язково вводити цю фічу одразу в цьому проєкті. Тобто можна зробити її enabled, але додати таку штуку nullable disable в кожен файл. І підтримка саме nullable в цьому файлі буде вимкнена. Тобто ми бачимо, що в нас показується warning 1, warning 2. Якщо ж ми хочемо вимкнути тільки анотації, то ми чи вимкнути. Можемо використовувати nullable enable annotation, тобто це він вмикає анотації, тобто дозволяє використовувати всі анотації, от такі, наприклад, але не показує warning. Якщо ж ми enable warnings context, то в нас будуть показуватися warning, наприклад, якщо ми заберемо, але анотації вони будуть вимкненими. Тобто, якщо ми тут зараз disable, тут nullable enable warnings. То у нас warning показується, але annotation у нас недоступні. Тобто у нас тут warning виникає, що що дана анотація може використовувати тільки з nullable annotation context. Окей, це все, що я хотів вам розповісти про nullable reference type. Давайте рухатися далі. Наступна фіча, яка була додана в C# 8.0, це індекс RNG.
Що вони собою представляють? Індекс RNG – це такі структури, які надають синтез для роботи з послідовностями. Тобто індекс, він відповідає певному елементу послідовності, а range, він відображає певний range послідовності. Тобто для цього саме були додані нові оператори, для того, щоб спростити роботу з рейнджами. Для індексів це оператор каретки, який позначає, що це індекс кінця. А для рейнджів це оператор двох крапок. Він показує саме початкові кінцеві значення операндів. Тобто давайте перейдемо до демки і подивимося, як вона працює. Тобто у нас тут є масив words. Раніше, щоб отримати range з якогось масиву, тобто нам треба було, наприклад, привести до ліста, викликати метод getRange, вказати індекс елемента і кількість елементів, які ми хочемо мати в рейнджі. Окей, зараз у нас є отакий синтакс для індексів, тобто ми можемо їх ініціювати трьома способами. Перше – це створити саме індекс, якого перший елемент – це те число, на яке вказує індекс, і друге – це з початку чи з кінця. Тобто в даному випадку x і y будуть вказувати на той самий індекс, оскільки символ каретки показує, що в нас індекс кінця. Тобто, якщо б я забирав символ каретки, поставив тут false, то вони знову були б ідентичними. Якщо ми, наприклад, запустимо зараз виконання нашого методу, то всі три змінні, оскільки wordLength мінус 1 це теж буде останній індекс, вони нам покажуть те саме значення з масиву. Док. Все правильно. Так, зупинимо виконання. Далі, перейдемо до рейнджів. Рейнджі можна записувати різними способами. Тобто можна вказати, наприклад, перший і останній елемент. Чи нульовий якийсь там елемент. Якщо ми хочемо від певного елементу до кінця, ми можемо не вказувати кінцевий індекс. Чи якщо нам потрібна вся послідовність, то ми взагалі не вказуємо ні початковий, ні кінцевий індекс, а просто оператор двох крапок. Але от у даному випадку індекси вони ведуть себе трохи не так, як очікується, оскільки я вважаю, що послідовність від 1 до 8 поверне мені послідовність від 1 до 8 елемента, тобто від quick до doc. Але насправді range він не включає 8 елемент, тобто він взагалі бере 8 елементів. Тобто якщо я зараз хочу word A, word B, якщо я думаю, що восьмий елемент – це останній елемент, док, то насправді це не буде останній елемент, і оці дві зміни, вони покажуть різний результат. Тобто, якщо я зараз запущу ще раз виконання коду. То А довжина має 7, Б – 8. Далі, ще одна дивна поведінка – це те, що немає чека, що початковий індекс має бути меншим за кінцевий. Тобто, отакий синтекс приведе до null reference exception, оскільки у null reference індекс out of range exception. Оскільки ніякого чека на те, який індекс у нас немає.
от ми попало в null аргумент out of range exception. Так. Далі, ще покажу один приклад з рейнджами, як вони працюють. Це приклад з документації Microsoft. І задача полягає в тому, щоб послідовності, яка складається, наприклад, з тисячі елементів, брати кожну сотню, з цієї сотні для кожних перших 10 і останніх 10 відображати мінімальне, максимальне, середнє значення. Як це робиться з допомогою рейнджів? Тобто у нас є цикл, який перебирає кожні 100 елементів. Рейндж для перших 10 буде як стартове значення, тобто в циклі, і стартове плюс 10. Потім виконується функція moving average, яка саме повертає mean, max, average, і виводиться в консольку. Так само для останніх 10 елементів. Останні 10 елементів можна знайти з допомогою каретки, тобто ми додаємо знак каретки до плюс останніх 10, тобто це буде мінус 10 до 0. Мінус 10 до останнього елемента, точніше. Тобто в нас йде випадку старт. Тобто якщо ми запустимо код виконання, то в нас приблизно буде відображатися такий результат. Тобто для від 100 до 110, 200-210 мінімальне, максимальне, середнє. Так само від, наприклад, каретка 110 до 100, це мається на увазі останні 10 з кінця. Також відображається якийсь результат. Так, це все, що я хотів розповісти про індекси рейнджі. Будемо рухатися до наступної фічі. Це Default Interface Members. Це одна з найбільш таких спірних фіч, оскільки не всім девелоперам вона подобається, і вони всі, багато хто вважає, що це порушує принципи ООП. Давайте саме розглянемо, в чому полягає ця нова фіча. Так. Тобто в нас є якийсь код, який створює об'єкт sample customer. Sample customer – це клас, який наслідується від iCustomer. iCustomer інтерфейс має поля, тобто нічого дивного зараз в нього немає. І при виконанні саме коду нічого дивного не трапляється, оскільки тут просто перебираються ремайндери, виводяться значення, перебираються олдери і виводяться там дата і вартість. Але розглянемо ситуацію, коли приходять нові реквайрменти, які полягають в тому, щоб додати скидки тим кастомерам, в яких кількість ордерів там перевищує якесь значення, чи дата покупки, яких там співпадає, наприклад, з днем народження, чи щось подібне. Що в даному випадку можна зробити? Перша ідея, яка приходить в голову, це в інтерфейс iCustomer додати там метод get total discount, який саме буде використовуватися для того, щоб повертати дискаунт і переопреділятися в кожному методі. Але девелопери вам скажуть досвідчені, що інтерфейс є immutable since save binary list, тобто після того, як інтерфейс релізнутий, міняти його не варто. Бо тому що якщо в ситуації, коли вашою бібліотекою чи
фреймворком користується багато людей, то їм всім треба буде міняти свій код для того, щоб відповідати вашому інтерфейсу. Це не всіх влаштовує. Тому саме була запропонована такий компроміс, як Default Interface Members. Вони дозволяють додати в інтерфейс дефолтну імплементацію якогось методу, який потім може бути викликаний через цей інтерфейс в клієнтах, які хочуть використовувати цей метод. Тобто, давайте ми перейдемо до демки і будемо розглядати, як це працює. Тобто, свічнемося на іншу бранчу. Committers теж. Треба ролбекнути зміни, та не дає на бранчу переключитися. Окей, зараз можна переключитися. Є, ми переключилися. І так, що у нас помінялося? Зараз ми бачимо, що в інтерфейсі Customer в нас додався новий метод. Публічний, який повертає decimal, create loyalty discount. Перше, що здається дивним, теж він має модифікатор доступу. Ну і відповідно він має якусь імплементацію. Клієнт, тобто інтерфейс Sample Customer, взагалі не мінявся. Тобто вам не треба міняти свій код для того, щоб використовувати нову фічу. Міняється саме використання цього методу. Він, якщо ми захочемо його використати на екземплярі, наприклад, Sample Customer, який наслідується в інтерфейсі iCustomer, то ми не зможемо це зробити. У нас виникне exception. Так. Давайте поставимо тут C. Sample customer does not contain a definition. Здалося б дивно, що оскільки у нас клас наслідується від інтерфейсу, то він, по ідеї, мав би наслідувати дефолтну імплементацію. Но ні. Якщо ми хочемо викликати дефолтний метод, нам потрібно приводити наш instance до інтерфейсу iCustomer і викликати цей метод вже на приведеному об'єкті. Тобто в даному випадку у нас це компілюється і працює коректно. Ну і виводиться деякий результат. В даному випадку у нас виводиться null. Так. Але також можливі ситуації, коли саме такої імплементації недостатньо, того, що даний метод він зав'язаний саме на зміні методу sample customer. І є інший варіант саме реалізації default interface members. Тобто зараз розглянемо інший приклад. Зараз ми бачимо, що у нас з'явився новий метод setLoyaltyThresholds і з'явилися не дефолтні, статичні поля. Тобто зараз інтерфейси дозволяють містити собі статичні поля, статичні методи, що взагалі-то є дивним. Так, і зараз у нас Create Loyalty Discount не буде прив'язаний саме до якогось інстанса, оскільки ми можемо викликати метод setLoyaltyThresholds для того, щоб саме встановити необхідні поля
І потім метод createCompute.LayoutDiscount буде працювати саме з цими полями. Дивимося в приклад використання. Тобто спочатку ми викликаємо CustomerSetLayoutThresholds. Пізніше ми приводимо нашого кастомера до інтерфейсу і кастомера, викликаємо цей метод Compute.LayoutThresholds. І в нас все працює. Тобто виводить певний дискаунт. Клас SampleCustomer у нас не мінявся. Але можливі ситуації, коли клієнти хочуть імплементити саме нову фічу, яка була додана новим інтерфейсом. І є ще один варіант, як це можна зробити. Тобто в даному випадку, на відміну інтерфейс iCustomer в нас помінявся тільки тим, що Compute Loyalty Discount повертає Protected метод, який приймає ссылку на iCustomer. А клас, який реалізується інтерфейс, він оцей Protected метод перепреділяє на свою власну логіку. Тобто користувачі, які користуються інтерфейсом, вони можуть використовувати дефолтну логіку як non-breaking change, тобто їм все працює. Якщо ж вони хочуть реалізувати свою певну логіку, вони повинні вже міняти свій клас там і додати кастомну імплементацію певного методу. Так. Тобто зараз в нас викличеться метод Compute.LoyaltyDiscount з класа SampleCustomer, а не з інтерфейсу. Як ми бачимо, ну хоча з інтерфейсу теж, оскільки в нас логіка саме викликає метод з інтерфейсу в випадку, якщо в нас є якісь ордери. Окей, ще одну штуку, яку ми розглянемо, це Diamond Inheritance чи Multiple Inheritance. Коли, тобто, інтерфейс наслідує там декілька інтерфейсів. Ну, оскільки ми знаємо, що і раніше можна було б наслідувати декілька інтерфейсів від декілька інтерфейсів, але в C-Sharp 8.0 з дефолтною імплементацією дещо помінялося. Припустимо, у нас є клас iObject, і в нас є два інтерфейси, точніше інтерфейс iObject, і два інтерфейси iWave і iParticle. І оба ці інтерфейси мають дефолтний метод, який перепреділяє метод інтерфейсу iObject. І тому, коли ми захочемо саме створити клас чи інтерфейс Lite, який ми хочемо наслідувати від наших двох інтерфейсів, то в нас виникне exception, що interface member doesn't have a most specific implementation. Тобто компілятор не розуміє, який саме метод повинен бути викликаний, імплементований чи викликаний в даній ситуації, оскільки вони оба викликають метод з iObject. Якщо ж в нас є ситуація, коли в нас різні інтерфейси, які мають свою дефолтну реалізацію, і клас, який наслідує ці два інтерфейси, причому ці інтерфейси мають методи з одинаковим іменем, то щоб викликати метод з певного інтерфейсу, який нам потрібно, нам треба приводити наш клас саме до цього інтерфейсу. Тобто, саме в нашому прикладі створюється об'єкт класа Light, потім приводиться до Wave, приводиться до Particle.
І в даному випадку метод interact викличеться з різних інтерфейсів, саме тому і результат виконання буде різний. Так, йдемо далі. From my wave, from my particle. Так, це все, що я хотів вам розповісти про default interface members. Тобто, як ми бачимо, що у нас з'явилася можливість додати модифікатори доступу. Якщо у нас інтерфейс не позначений як приватний чи sealed, то він вважається віртуальним. Ну і відповідно, якщо у нас немає імплементації, то вони вважаються абстрактними. Так, наступна фіча, про яку ми будемо говорити, це pattern matching improvement. Ми розглянемо такі pattern matching, як switch expressions, property patterns, tuple expressions, patterns і positional patterns. Так, давайте знову перейдемо до демки. Так, нам треба... Так. Розглянемо паттерн матчинги. Почнемо ми з свіч. Допустимо, у нас є такий метод switch. Раніше він міг виглядати так, тобто у нас switch передається якась зміна, відкриваються дужки, передається зміна, case, тобто якесь значення, яке ми хочемо чекнути, і відповідно вираз, який повертається. Ще нам пропонує C# 8.0. І підказка convert switch statement to expression. В даному випадку ми бачимо, імплементація більш компактна. Тобто у нас спочатку йде variable, потім switch. І відповідно у нас немає case, у нас є pattern. І в нас є в другій частині expression. Тобто відповідно, якщо у нас зміна збігається паттерном, у нас виконується певний expression. Дефолта в нас немає, замість дефолта у нас зараз нижнє підкреслення. Відповідно, логіка імплементації так записується як expression. Наступне це property patterns. Так, давайте перейдемо до property. Як ми бачимо, в даному випадку паттерн нас може свідчити якусь property. Тобто, якщо ми передаємо зміну певного типу, і ми хочемо чекнути, щоб саме property, то ми можемо використовувати property pattern. Дужки означають, що це в нас певний об'єкт, тобто не пустий об'єкт, і він повинен мати property state, яка буде дорівнювати в даному випадку про VA чи MN. Як це використовується? От якщо у нас є створюється об'єкт new address з MN і вводиться compute sales tax, то відповідно у нас буде для MN це 0.75 × 10.75. А якщо у нас state такого немає, тобто даний паттерн тут не відображений, то у нас виконується дефолтний паттерн, тобто 0m. Запустимо, подивимося результат. .75 text for address with wrong state 0. Все окей. Все працює. Ладно, перейдемо до наступного pattern matching improvement, tuple patterns. Раніше ми могли передавати свій тільки одну змінну і чекати її, а зараз ми можемо передавати tuple.
тобто дві змінні. І відповідно імплементити як expression pattern як tuple і писати expression для нього. І дефолтна імплементація виглядає як tuple з дефолтними значеннями. Як це виглядає в коді? Тобто в нас приклад, наприклад, game, paper, rock, scissors. Якщо ми запустимо, то побачимо, що для paper, rock в нас повинно paper, rock, paper, covers, rock, papers, wins. Для scissors, papers у нас повинно бути scissor, cut, paper, and для scissors, scissors у нас, оскільки немає такого паттерну, у нас виконується дефолтна імплементація. Запускаємо, дивимося результат. Так, дефолтна імплементація і, відповідно, expression для недефолтної. Так, наступний паттерн – це positional паттерн. Так, перейдемо до positional. В positional pattern у нас є можливість саме писати statement в фільтрації якийсь. Тобто, як ми бачимо, зараз у нас передається tuple. Причому він свідчить саме змінні, які будуть в змінній point. Тобто point у нас повинен містити x і y. Так. Це все, що я хотів розповісти про pattern matching improvements. Перейдемо до наступної фічі, це async ітератори. Async ітератори, вони дозволяють асинхронно обробляти якийсь потік даних. Тобто, якщо у нас є, наприклад, деякі URL-ки, і ми хочемо обробляти їх по мірі надходження респонса, то можемо використовувати ці асинхронні ітератори. Він реалізує змогу await, який додається до фріча. А метод, який сам ітерується, повинен повертати async enumerable interface, параметризований яким значенням. Тобто в даному перекладі в нас розглядається варіант, наприклад, 50 запитів, і який повертає кожні 5 секунд якийсь результат. Тобто ми будемо бачити, що в нас виводиться результат по мірі надходження, тобто в нас немає затримки, поки в нас всі елементи повернуться методом, вони обробляються по мірі їх надходження. Так, ми, в принципі, розглянули всі важливі імпрувменти в C-Sharp 8.0. Є деякі ще імпрувменти, які дозволяються підвищити продуктивність, це using statements, static local functions, read-only members, null collision assignment і interpolated verbatim string. Я швидко про них пройдуся і розповім саме, як їх можна використовувати. Почнемо ми з using statement. Це більш такий синтаксичний цукор. Тобто раніше ми могли записувати using, використовуючи дужки, чи ми могли їх навіть не писати, але у нас все одно були дужки отут. Що нам пропонує C-Sharp? Ми можемо зараз не писати вхідні дужки для var. Нам не треба вказувати дужки для тіла методу, який буде виконуватися. А просто після кожного юзінга можна писати крапку з комою
і потім виконувати метод, який саме буде в цьому юзінгу. Тоді виникає питання, коли виконується метод dispose? Оскільки зрозуміло, що коли ми використовуємо юзінг з дужками, наприклад, то він використовується після закінчення, після того, як метод виходить з області видимості функції. В даному випадку він виконується перед скобкою закінчення метода. Тобто перед закінченням саме метода цього using statement викликається метод dispose. Наступна фіча. Static local functions. Якщо раніше ми могли писати функції, які змінюють state функції внутрішній, то зараз у нас додалася можливість додати ключове слово static, і що означає, що саме функція не міняє внутрішній state, звідки вона викликається. Ну, тут, думаю, все зрозуміло. Наступне – read-only members. Read-only members. В нас додавалася можливість додати модифікатор доступу read-only, наприклад, для стрінга, який буде означати, що метод, який викликається, він не міняє внутрішній стан об'єкта. Тобто в даному випадку у нас просто відображається якась інформація, і toString метод він не міняє поля x, y чи distance, і тому в нас саме можна додати модифікатор доступу read-only, щоб показати там девелоперу, що він не міняє внутрішній стейт. Якщо ми захочемо присвоїти таке значення змінній, то в нас буде помилка, що it's read-only, оскільки в нас модифікатор доступу read-only. Оскільки distance в нас теж не міняє стейт, так із результату, теж можна додати модифікатор доступу read-only для distance, щоб показати, що він не міняє внутрішній стейт. Наступна фіча – це null collision assignment. Якщо раніше, для того, щоб ініціалізувати пустий список, наприклад, якимось дефолтним значенням, з перевіркою, якщо він null, то ініціалізувати, якщо не null, то нічого не робити. Ми могли писати код, подібний до цього, numbers дорівнює numbers, дорівнює null. Якщо да, то повертаємо numbers, інакше повертаємо new list int. Це дуже громіздкий спосіб запису. Null collision assignment – це оператор, який позначає ці два знаки питання і дорівнює. Він означає, якщо numbers null, присвоїть якесь значення. Якщо numbers не null, тобто то нічого не робити. В даному прикладі у нас створюється дефолтний список, додається значення, виводиться буде 5. Далі у нас є знову цей null collision assignment, перевіряє a на null, оскільки a у нас null, то a присвоїться значення 0 і записується в список. Так, і остання фіча – це interpolated verbatim strings. Якщо раніше у нас була змога писати знак verbatim стрінга перед interpolated verbatim string, то зараз ми можемо робити і навпаки, тобто спочатку verbatim string, а потім interpolated, а потім verbatim. Все дуже просто. Тобто просто синтаксичний тугор. В принципі, це всі фічі, про які я хотів розповісти. Якщо ви хочете знати більше, ви можете скачати вихідний код, чи прочитати документацію Microsoft, чи передати відео
конференції .NET.conf, якого теж детально розглядається фічі в C#8.0. І якщо у когось є питання, буду радий відповісти. Є вопрос по поводу свіч нового. Можеш відкрити, пожалуйста? Вот. Как нам сделать несколько кейсов подряд без брейка? С вот этой новой имплементацией. Тобто, якщо в мене red, orange, що в мене виконувалася та сама фіча? Да. Наскільки я розумію, пока ніяк. Угу. Тобто, можна винести це в окремий метод там і щоб не дублювати код. І відповідно повертати експершн цей метод. Дякую. Ще питання? Не стидаємося. Ну, це не питання, хотілося б подякувати, значить, прикольна доповідь. Є цікава силочка, значить, кому цікаво, як це можна на продакшені використовувати, значить, можна подивитися, що вже по апсервісу ажуровському .NET Core скрізь задеплоєний, от, тобто рентаймі є, SDK-шки ще буде, але от на цьому сервісі там, вроді, як воно в реалтаймі буде обновлятись. От, ну, і ще, напевно, теж рекламували, у нас буде проводитись завтра local.net.conf, не знаю, чи там ще можна зареєструватися, але кинув ссылочку в чат, можливо, хто в Львові ще зможе туди зайти, там будуть цікаві речі про gRPC розказувати, там архітектуру, перформанс і так далі, в принципі. Да, дякую за ссылочку, думаю, бажаючі знайдуться. Шкода, що тільки це на будніх днях, ввечері. Якби то на вихідних, це було б чудово. Ну, можна і в робочий час знайти інколи. Ну, якщо трохи їхати з іншого міста, то це не дуже цікаво і не дуже приємно. Не знаю, може там будуть записи якихось доповідей, можливо. Якщо так, було дуже добре, думаю, бажаючи подивитися, були б. Може, ще хоч хтось хоче якусь інформацію додати чи задати питання? Ну, якщо бажаючих немає, думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую. І сподіваюся до зустрічі. Дякую за доповідь також. Дякую. Гарного дня всім. Дякую.